Юлія Кондріна вже вдруге приїздить до літньої археологічної школи, яка базується поблизу села Вікторівка, що на Миколаївщині. Тут разом з науковою експедицією дівчина вивчає археологічну справу. На цьому місці є залишки давньогрецьких поселень, датовані 6 століттям до нашої ери. Наразі ми поки що важливого нічого не знайшли, окрім кераміки, так як ми тут лише третій день. Але моя роль тут зараз вигрібати землю. Я б дуже хотіла знайти саме череп, там, наприклад, людини, бо в минулому році ми знайшли кістки кози та собаки. Будь-яка знахідка тут може розповісти про життя поселень, які жили тут раніше. Також це місце святилище, тобто ми можемо дізнатися, що сюди приносили і чим жертвували богам. А це Євген Літніцький, йому 14 років. Він з Ізмаїлу. Вперше приїхав до Миколаївської області на археологічні розкопки. Говорить, своє майбутнє хоче пов'язати з вивченням історії та археології. Експедиція за рахунком вже друга в мене. Маю на увазі наукову. Перша була у Білгород-Дністровську. Копали залишки античної тіри. Тут поки знімаємо верхні шари ґрунту. Знаходимо кераміку. Вчимося правильно досліджувати знахідку. Археологи розказують, як правильно описати потім її, на що звертати свою увагу. Я хочу знайти якусь коштовну монету. Вона розкаже про минуле. Літня археологічна школа вперше відкрилася у 2013 році. Відтоді працює кожного року. Сюди приїжджають діти, які відвідують археологічні гуртки Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання. Цього року приїхали діти із інших областей – Одеської та Київської, розповідає керівник Вікторівської експедиції Денис Бондаренко. На археологічному об'єкті поблизу села Вікторівка працює справжня наукова експедиція, план якої затвердили в Інституті археології НАН України. Тут разом з науковцями діти можуть знайти справжні артефакти минулого, додає Денис Бондаренко. Наші діти, вихованці власне наших гуртків, не залучені волонтери, а вихованці наших гуртків продовжують обробку цього матеріалу і вже в Миколаєві на базі Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, а на базі його музею. І там вже детально вивчають ці знахідки, проводять їх датування, замальовують, фотографують, класифікують і вже на основі цього пишуть саме на ці пошуково-дослідницькі свої роботи, виступають на конференціях і представляють гідно нашу область на всеукраїнському рівні. Ну і ми в свою чергу з наукової точки зору також ці знахідки вводимо в науковий обіг. У школі діє свій розпорядок дня. Ранній підйом, робота на об'єкті, сніданок, вихід на розкопки, обідня перерва, лекції, майстер-класи, миття знахідок, їх опис, вечірній відпочинок, посиденьки біля вогнища. Усі діти, а їх цього року у школі 20-ро, залучаються до усіх організаційних робіт функціонування літньої школи. За їх безпеку відповідають 9 дорослих. Діти вчаться самостійно організувати свій побут, вести археологічну справу, науково підходити до історії. І все це за 14 днів перебування у літній археологічній школі, говорить археолог Олександр Смирнов. Зараз ми з вами знаходимось, так звана камеральна обробка чи камералка вона називається. Ну, це назва така німецька, якщо казати по-простому, це така польова первинна лабораторія. Камеральна обробка, сюди ми всі артефакти зносимо, все, що знайдено, присвоюємо їм номери, списки. Потім вони замачуються в цих условіях в лимонну кислоту харчову. І потім діти приходять, вони вимивають кожен кусочок кераміки, потім ця кераміка сушиться, класифікується, і тут вже в лабораторії в маленькій, камеральної, вона поділяється на види, це кухонна кераміка, столова чи амфорнатарна посуда, і потім вже археологи-професіонали визначають походження цієї кераміки. У школі можуть бути діти, які досягнули 12-річного віку, менші – тільки з батьками. Найменшому учневі літньої археологічної школи Григорію Коптегіну 8 років. Тут він з батьком приїхали з Київської області. Хлопчик мріє знайти якусь цінну річ. Зараз я убирав, а зараз я буду копати. Важко? Да. По таку жару саме тяжовий час. Я... А що би ти сміла? Хочу знайти зараз ще одну монету дельфіна. Да. А ти вже знаходив таку? Так, да, я один раз знаходив у прошлому році. Здесь? Ну, от тут, от на цьому участку. Робота літньої археологічної школи триватиме 2 тижні. Ольга Руда, Юлія Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.